Просто з трапу літака в аеропорті Володимир Зеленський представив нового очільника області Олександра Бондаренка. Проте поки, як сказав президент Зеленський, Бондаренко на випробувальному терміні. Будь ласка, от така молода людина, молодий менеджер. До нового року дивимось, як справляються, ніхто не вічний. Якщо хтось справиться, ну дай Боже, да. Відповідний указ президент підписав ще у п'ятницю, а посвідчення вручив новоспеченому голові ОДА у День міста 14 вересня. Вітаю вас. Дякую. Будь ласка, це вам, а це? Це вам. Це теж мені. Дякую вам. На пам'ять. Ми вас вітаємо. Я розумію, що роботи дуже багато і пріоритетів багато. Це і сучасний новий аеропорт, і дороги, і інфраструктурні проекти, і покращення екологічного стану області. Головне, щоб дії та наші всі амбіції робили кращим життя мешканців області. Це головне. Одразу після цього президента запросили на інспекцію нового мосту. Туди він поїхав разом із Борисом Філатовим на тролейбусі. Зустріч і підсумки парі, які уклали 12 липня цього року, мали підбити на оглядовому майданчику житлового масиву «Сонячний». Ми тільки що по мосту проїхали, тобто мост є. Спочатку вирішили вислухати дніпровських експертів. Їхні думки розділилися. Одні хвилювалися за стан несучих конструкцій, інші сказали, що з мостом все гаразд і для людей він безпечний. Міський голова підсумував. Як підтверджує основний проєктант, проєкт виконано. Всі роботи виконані. На аварійність моста це не впливає. Тобто все, що в проєкті, ми зробили. Звісно, можна було зробити мост розводний або хрустальний, то, що ми говорили в тролейбусі. Зрештою, Володимир Зеленський попросив час на справедливе рішення. Борису Філатову дав завдання зібрати документи, щоб потім передати їх кваліфікованій комісії. На справедливе і об'єктивне. Тільки. Лично вам, у вас на прийомі. Особисто я. Договорились. Домовились. Дякую. Але якість мосту ми не можемо зараз підтвердити. Якщо можна, пан мер передасть мені особисто матеріали. Я тоді звернусь до спеціальної комісії, і хай комісія приїжджає і приймає. Тому я розберусь, я побачу якість, чи там хтось заховав якісь недоліки, чи не заховали, зараз придираються до мера. Отже, парі триває. Парі продовжується. Єдине замечання, тобто, мені би хотілося, щоб мост не став пахнути грибовичською свалкою. А міст їде. Оля Василець, Олександр Височин. Новини 9 каналу.